Начальниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич розповідає, як працює нова система оплати паркування. Є вільне парковочне місце, під'їхала машина. Я як водій вожу в себе в додатку, є розділ паркування, і вожу тут в додатку додати номер автомобіля. І вожу свій номер, вибираю погодинне паркування. Геолокація визначає мені якраз найближче місце розташування. Тобто, що ви можете визначити свою локацію, де ви знаходитеся, або вибрати зі списку. Обираю паркінг, вибирається кількість годин, година там чи дві, і натискається обрати час. На електронну пошту, яка вказується, це є туди прийде квитанція про оплату. Натискаю ОК і мене перекидає на сторінку оплати, тобто далі оплатити. Мар'яна Зварич каже, муніципальні інспектори зможуть перевіряти, чи оплачене паркування, наводячи планшет на номер автомобіля. Як це відбувається, демонструє інспектор з паркування Сергій Фляк. Після того, як людина оплатила в терміналі чи через Тернопіль програму, ми як інспектори можемо перевірити оплату даного автомобіля, просто вибравши відповідну зону парковки, навести планшет на автомобіль, він щитує номера. І одразу зазначає час оплати. Ну, тобто, до якої години автомобіль може знаходитись на даному паркувальному майданчику. За словами Мар'яни Зварич, перші 10 хвилин паркування є безкоштовними. Після першої перевірки автомобіля інспектори повертаються через 10 хвилин. Якщо паркування все ще не оплачене, водію випишуть штраф розміром 240 гривень. Ці гроші надійдуть до міського бюджету. Серед водіїв, яких ми зустріли, Валентина Кирик. Каже, оплачувати додатком зручно, бо не потрібно чекати на паркувальника. Плюс не завжди є час поцікавитись, куди сплачується це, чи дійсно сплачується, тому що ми даємо фізичну готівку і на цьому, в принципі, все. Водійка Таїсія Кривицька розповідає, звикла розплачуватися готівкою через паркувальника. Підходить людина, даєш їй гроші, хочеш квитанцію, вона тобі дасть квитанцію, не хочеш, то йдеш далі. Може, через додаток, може, молодь так користується, але я так рідко стараюся їздити. У міській раді повідомили, оплата паркування через застосунок «Е-Тернопіль» стане доступною після оновлення застосунку. За 15 хвилин до закінчення оплаченого часу паркування водію приходитиме сповіщення. Замовник застосунку – Тернопільська міська рада, каже Мар'яна Зварич. На запитання, скільки коштувала розробка, вона відповіла так. І враховуючи те, що окрім технічної роботи ще є багато документальної роботи, це і проходження фінмоніторингу, це і укладання багато договорів для того, щоб працювали і платіжні термінали, і працював мобільний додаток, і була платіжна система, використовувалася в самому додатку. Взагалі сума фінансування не завжди йде в комплексі, тому що це не на один окремий проект. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.